Місто Привид через постійні обстріли керованими авіабомбами і артилерією. Вугледар на Донеччині майже знищений. Вже довгий час у населеному пункті немає світла, опалення і водопостачання. Але там все ще живуть люди. І їхнє існування можливе лише завдяки поліцейським Донеччини, які, ризикуючи власним життям, привозять гуманітарні вантажі, ліки та евакуюють хворих. Як відбуваються такі рейди? Подивіться. Над Вугледаром спокійно, але західніше Павлівки літають. Сховатися від ворожих безпілотників тут майже неможливо. Тому кожний гуманітарний рейд у Вугледар або евакуація цивільних стає справжнім випробуванням. Тут КАБ пролетів. Прильоти від КАБів 500 або 250 майже завжди супроводжують поліцейських по цій дорозі. Ось такий вигляд має нині колись квітуче шахтарське місто Вугледар. У населеному пункті не залишилося вцілілої будівлі. Щоб не потрапити під обстріл, поліцейські роздають гуманітарку буквально за лічені хвилини. З майже 18 тисяч населення тут зосталося лише 100 людей. Всі вони змушені жити у підвалах багатоповерхівок. Раді вас бачити. Все, є поліція, є влада якась. Ми сюди доїжджаємо, а сюди як... Ну, я знаю, що нам кажуть іноді, що там приїхав. Я буду кожен тиждень привозити вам воду. Води у нас навалом. Для Вугледара у мене навалом. І до вас спускався, і нас почали обстрілювати. В таких умовах без сонячного світла вже довгий час змушені жити люди. Переважно зосталися хворі, ті, хто не може самостійно пересуватися, і ті, хто за ними доглядає. Ви Покровську лікарню. Покровську лікарню. Покровську лікарню. Потім мені треба забрати, тому що я не можу. Ми принесли носилочки, ми вас на носилочках донесемо. Одягайтесь. Люди живуть у підвалі, який розбитий так творчо на окремі сектори. У кожному може проживати окрема родина з кількох людей або одна людина для того, щоб створювати хоч якийсь затишок з мінімальною кількістю необхідних речей. Кому щастить, у того є акумулятор, ну і, звісно, ліжко, в якому можна грітися в підвалі, де зовсім немає опалення. Люди розповідають, як ворог щоденно знищує місто. Ой, прильоти страшні, і сидимо так от, швидко вибіжали, забіжали. Тобто ми от далі нікуди не ходимо. Ми сидимо тут. Скільки у вас тут на цій локації? Скільки вам хліба треба буде? 3 чоловік. В укритті поліцейські довго не затримуються, одразу починають евакуацію жінки, та раптом у неї починається напад страху. Чого боїшся? Ні, ну ми ж дишемо з тобою. Смотри, ні, на мене смотри. Буде нормально. За кілька хвилин за допомогою поліцейських жінка вперше за довгий час виходить на свіже повітря. А далі евакуація розбитими польовими дорогами, які з настанням відлиги стануть майже непроїзними. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».